на прийдешньому саміті лідерів країн ЄС 1 лютого. Таке от на тепер запитання номер 1 за важливістю для українців. Бо від того, направду, залежить, а чи будуть гроші на існування української держави? Чи будуть в Україні гроші на армію та зброю, щоб мати чим російську агресію нам стримувати? Ну і тим більше, саме гроші від Європи нам зараз на тепер важливі, бо грошей від американців нам на тепер вже немає. І, направду, все більш примарними виглядають наші шанси їх від американців отримати. Чому так? Давайте про це спочатку 2 слова. Ну, бо Дональд Трамп, схоже, він таки пішов з тим ва-банк. Він хоче ситуацію з Україною, з американо-мексиканським кордоном тощо. Схоже, він хоче довести її, знаєте, до максимального абсурду. Нащо це йому таке треба? Ну, щоб по тому в очах американців зробити винуватцем усього цього нинішнього президента Джо Байдена. Мовляв, от бачите, не впорався демократ Байден з ситуацією, не втримав він контроль, ну а тому американцям треба замість демократа робити тепер собі президентом республіканця, точніше, республіканця Трампа. От таким може бути тепер план в Трампа, як перемогти на виборах. Ну і план, знаєте, може і виграшний, але точно не для України. Саме тому, повертаючись до теми європейських грошей, саме тому нам і є дуже важливі ці от саме гроші від Європи. А от їхня доля якраз і буде вирішуватися вже незабаром, тобто 1 лютого. Ну і здавалося би, там якраз все має бути для України дуже добре. Адже це тепер має бути спільне європейське рішення продовжувати Україну підтримувати, продовжувати Україні допомагати. Ну і все так, але ж серед європейців є 1-2 паршиві вівці, яким плювати на спільні європейські рішення, які навмисно, схоже, все роблять наспротив тому, що спільно в рамках Євросоюзу ухвалює решта тих європейців. Зокрема, йдеться про угорського прем'єра Віктора Орбана, про якого є побоювання, що науськаний Кремлем він може накласти нині вето на рішення Європи виділити Україні 50 мільярдів євро. Ну і найцинічніше, що робить він це, знаєте, начебто з метою захисту фінансів Європейського Союзу. І тепер от він свіжу умову висуває. Він розказав про це сьогодні в інтерв'ю французькому виданню Le Point. Так от, Віктор Орбан каже, не можна, мовляв, так, щоб аж на 4 роки програму допомоги Україні ухвалювати. Треба так, щоб щорічно її переглядати, щоб щорічно за неї переголосовувати. Мовляв, ситуація ж в світі, вона змінюється. Треба реагувати відповідно до нових викликів і нових реаліїв, каже Віктор Орбан. Ну і начебто, все логічно. Але ж, направду, Орбан от такого щорічного голосування, він хоче зовсім для іншого. Щоб щорічно тим своїм правом вето Європу і Україну шантажувати. Щоб щорічно мати можливість торгуватися з Європою та Україною за цей свій голос на користь України. Він щорічно хоче його свій голос продавати, щоб щорічно отримувати від Європи за те якісь собі бонуси, компенсації, субсидії, додаткове фінансування собі, своєму уряду, Угорщині. Звісно, Європа те чудово розуміє, що, погодившись зараз на таку от умову від Орбана, вона закладає тим самим міну уповільненої дії, яка може потому і вибухнути. Ну і теоретично, їм у жодному разі Європі на таке не варто погоджуватися. Не варто, щоб Орбан отримав собі право кожного року Європу тим усім шантажувати. Утім, у разі, якщо Брюссель от зараз собі зрозуміє, що їм все-таки є важливішим профінансувати Україну просто зараз, а проблема з Орбаном, вона їх наздожене лише через рік, то, можливо, вони там в Брюсселі зараз таки підуть Орбану на поступки. І якщо це буде от саме так, якщо умову Орбана щорічно переглядати допомогу Україні зараз приймуть, і та допомога зараз буде спільним рішенням ухвалене, то чи правильно це було зроблено? От ми дізнаємося про це рівно через 1 рік. Утім, цей рік ми, Україна, тоді ж будемо з європейськими грошима.
А значить, держава Україна буде все-таки мати ресурси, щоб і цей рік проіснувати. Ну, а чи буде по тому Орбан за рік, де він буде, з ким він буде? Ну, то аж за рік і побачимо.